На Кіровоградщині від російських ракет постраждали 11 закладів освіти. У Кропивницькому волонтери потребують швейного обладнання. А крапчині приютівки створюють свій бізнес. В етері підсумкові новини CBN «Тиждень». У студії для вас працює Олексій Маркулов. Вітаю! Через російські обстріли страждає не лише енергетичний сектор. 11 закладів освіти на Кіровоградщині пошкоджені внаслідок ракетних атак. Про це повідомили в обласному департаменті освіти та науки. Загальна сума збитків складає 143 мільйони гривень. Найбільшої шкоди на 140 мільйонів зазнала льотна академія Національного авіаційного університету. Пошкодження планують ліквідувати коштом програми «Відновлення України». В лютому місяці це стосувалося Субоцівської громади, двох закладів. В травні місяці це Долинська громада, мало місця, на жаль. В липні місяці це місто Кропивницький, зокрема ситуація з льотною академією. Також у жовтні місяці, на жаль, це стосувалося Побужської, Онуфріївської і Світловодської громад в цілому. Працюємо над усуненням тих пошкоджень, які є на сьогодні, зокрема по Долинській громаді, вони повністю усунені. По решті громад, де є незначними, також. В більшості випадків це пошкодження вікон, дахів, це все-таки незначні пошкодження. Однак не лише через ворожі обстріли страждає вітчизняна інфраструктура. Протягом останніх двох місяців жителі Кіровоградщини 4 рази потерпали від тривалих відключень водопостачання. Чому на Водогоні регулярно стаються аварії та чи вплине це на вартість послуг, журналісти CBN запитали у керівництва Дніпро-Кіровоград. За час широкомасштабної війни на Кіровоградщині кілька разів виникали перебої водопостачання. 4 рази жителі області залишались на кілька днів без води. У чому причина аварії на водоканалі, якщо ще у 2014 році підприємство отримало 47 мільйонів доларів кредиту на реконструкцію мережі, журналісти CBN запитали у очільника підприємства. З 2014 року воно ще не закінчено, що на сьогоднішній день і будується. Причина стала в більшості, в дуже великому відсотку, саме війна. Чому? Тому що відключення електроенергії, постійне нервування безпосередньо насосних агрегатів, каналізаційних насосних станцій, саме по собі привело до того, що ми маємо ті наслідки, які ми відчули всі. Після 2 блекаутів робота водоканалу призупинялась. Через особливості мережі комунікацій на її відновлення щоразу йшло по кілька днів. Безпосередньо Кропивницький має 800 кілометрів мереж. 800 кілометрів. Якщо вони всі спустошені, їх треба заповнити. Щоб їх заповнити, треба десь діти повітря. Так? Якщо їх заповнити, їх треба заповнювати поступово. Остання аварія 11 січня сталася через виконання регламентних робіт. Було затоплено всі насосні агрегати, двигуни та шафи управління. Якщо ми їх би не провели, могло б бути набагато гірше. Можливо було б бути так, що були б і людські жертви. А от під час виконання сталося саме так, що затопило всі насосні агрегати в тому місці, звідки піднімалася вода. Внаслідок цього та попередніх випадків жителі області за останні 1,5 місяці кілька разів залишались без водопостачання на тривалий період. Однак на вартість абонплати це не вплине. Зарплата в тарифі не закладена на службу збуту. Це всі ті, які видають повідомлення про нарахування, це всі ті, які проводять розрахунки, контролери, вони не ввійшли в тариф. А тим часом незадоволені роботою водоканалу жителі створили петицію на звільнення керівництва Дніпро-Кіровоград. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За нашою інформацією, правоохоронці розслідують причини останньої аварії, яка сталася на водогоні у Світловодську і залишила без води жителів області більш ніж на добу. Ми повідомимо про його результати, як тільки вони стануть відомі. З початку року в Україні почали вилучати з обігу старі банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень. Банки вже перестали видавати з кас такі банкноти, а потрапляючи до фінустанов, гроші старого зразка передаються на утилізацію. Оновлені 5 та 10 гривень замінять монети, а 20 та 100 – вдосконалені купюри, які мають вищий ступінь захисту від підробок.
яким чином буде проходити цей поступовий обмін. Тобто магазини, знову маршрутки, кафе будуть здавати виручку в банківські установи, і таким чином банківська установа поступово буде вилучати з обігу і передавати Національному банку України для утилізації. А щоб отримати оновлені банкноти, треба їх заробити. Наприклад, відкривши власну справу. Нині в Україні діє чимало програм підтримки для підприємців-початківців. Так, три жительки Кіровоградщини отримали гранти на реалізацію своїх бізнес-планів в рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Зокрема, Анна Данілова з приютівки придбала швейне обладнання для відкриття ательє. Як отримати допомогу на власну справу, дивіться у матеріалі Євгенії Ніколаєвої. Ви подивіться, яка гарна строчка. І як тихо працює. Це клас. Жителька приютівки Анна Данілова демонструє нове швейне обладнання. Машинки різної функціональності отримала в рамках грантового проєкту. Це можливість розпочати власну справу із дуже гарного обладнання. Воно якісне, воно професійне обладнання. І надалі розвивати свій бізнес. Анна – професійна кравчиня. Вже майже 15 років, крім основної діяльності, надає послуги з пошиття та ремонту одягу жителям приютівки. А шити почала у 5 класі. Пошила свою першу юбку, а потім просто подобалося малювати різні дизайни, дизайн одягу. Потім різні почала, мабуть, як і всі дівчатка, з ляльок, потім із себе, з подружок, знайомих, підшив ремонт одягу, тим більше, що машинка дома була, і подолка була дома, і зінгерівська машинка, яка зараз стоїть там. Зараз старенька зінгер теж виручає, коли немає світла. А про такі нові машинки майстриня раніше тільки мріяла. Цю мрію здійснив проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що втілюється в 5 областях, зокрема на Кіровоградщині. Проводилося навчання для жінок, а саме як розпочати власну справу. 16 учасниць із 4 громад, вони взяли участь і написали власні бізнес-плани. Власне, серед них комісія обрала 4 і підтримали, в тому числі пані Анну, яка створює власне ательє. Її профінансували на понад 100 тисяч, і вона змогла придбати їй потрібне обладнання для старту бізнесу. Реалізація проєкту важлива не тільки для підприємиці, а й для приютівської громади, адже допомагає розширити спектр послуг та реалізувати бізнес-ідеї. Проєкт дав для жінок приютівки дуже великі можливості, як навчатися, так і психологічна підтримка, підтримка коуча, навчитися складати бізнес-план, писати проекти. Така мега-мега підтримка, яка дасть можливість розвиватися далі і залучати в громаду і м'які проекти, і тверді, коли можна буде, ось як на прикладі Ані, придбати обладнання і відкрити власну справу на користь громади і жителів громади. Анна має намір розширювати сферу послуг. Нове обладнання дозволяє шити не лише одяг, а й виготовляти взуття та обробляти трикотаж. Тож у планах майстрині – виготовлення патріотично-сувенірної продукції. У мене в планах ще залучення інших майстрів з декоративно-прикладного мистецтва, яких я вже залучаю, це на українську вишивку. Вони роблять вишивку, а я в плані використовую їхні ці деталі для пошиття сумочок. Це більше для оздоблення. Переможцями проєкту на Кіровоградщині також стали жителька Олександрії, що займається виготовленням натуральної пастили і сухих супів, та косметологиня зі Знам'янки. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Дивовижна історія прапора, який Володимир Зеленський передав від військових з Бахмуту представникам Конгресу США, бере початок на Кіровоградщині. Виявилось, що стяг був пошитий завдяки донату жительки Олександрії. 74-річна Віра Вовк збирала кошти на весілля онука військовослужбовця, який одружився за кілька днів до своєї загибелі. Після трагедії жінка вирішила віддати зібрані гроші волонтерам. На частину з них вони пошили прапори України. Один зі стягів став талісманом для військового, який звільняв Херсон, а нині боронить Бахмут. Подальшу долю прапора знає весь світ, а історія Віри Олександрівни в нашому ексклюзивному матеріалі. Я коли оце знала, що вони передали Зеленському, підписали, передали і цей прапор в Конгресі, я, повірите, в свої 74 роки, я не то, що пищала, кричала.
я аплодувала вдома сама, і я просто аплодувала. Саме завдяки донату 74-річної жительки Олександрії Віри Вовк з'явився прапор, який президент України передав представникам Конгресу США від військових з Бахмуту. Жінка збирала кошти на весілля онука. Денис був військовим і через кілька днів після одруження загинув під час ракетної атаки на Олександрійський аеродром у квітні 2022 року. 9 він квітня розписався своєю Катюшкою. Він дуже її любив, дуже щасливий був. Бабушка, я оженився. Бабушка, я такий щасливий. Я дуже ним пишаюся, дуже. Я його дуже любила і люблю. До останнього я про нього буду пам'ятати. Ця дитина просто світла була. Кошти, які тримала на радісну подію, пенсіонерка вирішила віддати волонтерам. Частину грошей благодійники витратили на тканину, з якої пошили прапори. Один з них став талісманом для військового, розповідає волонтерка Ірина Кабанова. Хлопці просили прапори. Ми за її гроші тут же купили тканину, інша жіночка на ім'я Наталя пошила ті прапори. І ми ці прапори, в тому числі цей прапор, який тканина куплена за її гроші, відвезли під Херсон. Солдат поклав цей прапор в бронежилет і носив його як оберіг. А після того хлопців перекинули на Бахмут. Гроші на прапори – не перша допомога Віри Олександрівни захисникам. Жінка займається волонтерством з 2014 року. З кожної пенсії перераховує кошти на потреби військових. Крім цього, щотижня пече по кілька коробок смаколиків для них. З вівторка починаю. Тісто – це духове, пиріжки. Заготовлюю я капусту, тому що всі люблять з капустою. І на сковорідці, і духові пиріжки. І отак випікала і рулети, і салати, і торти робила. Бувало, що треба лопати, сокири, цвяхи туди, ломики. Все туди було, що приїжджають машиною із прицепом. Я все, що можна з дому туди, все витягувала. А ще пише військовим листи. Такі листи я з 14-го року вожу їх в окоп. Оце черговий лист, який вона написала, ми його роздруковуємо і кладемо в кожну посилку, щоб люди бачили. Для себе жінка вирішила, що попри хворобу, власне горе та втому, допомагати ЗСУ не перестане. Сподівається, що власним прикладом надихатиме інших на гарні справи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Інші волонтерки кравчині у Кропивницькому шиють не лише прапори, а й військове спорядження. Швейне обладнання, фурнітуру та кошти на ремонт машинок потребують волонтери зі штабу «Разом сила». Попри вимкнення електрики, жінки шиють термобілизну, чобітки, устілки, шапки та балаклави. Працюють при свічках. У цеху майстринь побувала наша Анна Гончаренко. Це ми шиємо такі чобітки, які треба, будуть хлопці одягати або в резинові сапожки, тепленько, щоб ножка була у теплі. Оце вони в такому розобраному ще виді, недошити, а оце вже в готовому. Ось вони такі виходять. Тетяна Барсукова працює у швейному волонтерському цеху півроку. Колись шила в ательє, тож тонкощам майстерності поділилася із іншими волонтерами. Після евакуації з Луганщини разом з донькою почали працювати в гуманітарному штабі «Разом ми сила». Майже професійно. Ми тут вже усі стали майже. Дівчата взагалі не шили, а зараз вже строчать, як професійні швеї. Є у нас і ножна машинка, і ручна машинка, теж виручають, так що... Ось так от і робимо. Треба хлопців наших одівати і обувати. Працюють безоплатно з 10 до 16, майже без вихідних. Ти сюди йдеш не як на роботу. От чувствується якась енергетика, чувствується то, що ти робиш полезне діло. Много всього зшили вже, я не знаю, не счесть, скільки вже ми зшили костюмів термо, скільки цих шапочок, скільки балаклав і всього остального. Очень много, очень.
И этого нет. Оно постоянно вот нужно, приїжджають, забирають, опять шьем. Не зупиняють майстринь навіть вимкнення світла, продовжують кроїти та шити при свічках. Єдине, що заважає – швейні машинки волонтерок, не призначені для пошиття речей такої складності та ще й у великих об'ємах. Кофта, термобілизна, кофту підшиваємо. Дівчата, оце все на оверлоки, а вже… Низ кофти і рукава підшиваємо так. Ну, а якби була та запошивочна машинка, вона, во-первых, і швидко шиє, і ну, якість трошки інша. По 12-й вимкнули, і до другої години шиємо ногами, а потім включаємо розетку оцю і шиємо далі. Потреби військових в теплому одязі постійно ростуть. Окрім білизни, кравчині шиють ще рукавиці, шкарпетки, маскувальні костюми, чохли для спальників, шапки та балаклави. Виготовляють і устілки. В цеху для цього є 8 швейних машинок. Втім, такого навантаження техніка не витримує, і машинки регулярно виходять із ладу. Ремонт однієї коштує до 1500 гривень, каже волонтерка Тетяна Сила. У нас постійно ламаються машинки, вони перегріваються, тому що оверлок у нас старенькі і вони не витримують. Ми возимо, ну, просимо людей, хто може адремонтувати їх, щоб дівчата не сиділи, вони кожен день приходять для того, як на роботу. Нині волонтери шукають майстра, який міг би раз на 2 тижні допомагати з обслуговуванням швейного обладнання. Мають потребу в оверлоці та розшивній машинці. Принести необхідну техніку можна у штаб «Разом ми сила». Також волонтерів можна підтримати фінансово за реквізитами, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Днями відбувся перший в цьому році ретро-тур за маршрутом Гайворон-Бершадь. Його учасниками стали близько сотні любителів високоліївок зі всієї України. Унікальна туристична принада Кіровоградщини зацікавила і мене, тож я приєднався до учасників туру і провів 13 годин поїздки з камерою, щоб показати вам історичну залізницю. Як це було, дивіться далі. Лімузин на колесах, вагони-привиди, автомотриси та залізнична ретротехніка. Саме з таких пам'яток починається ретро-тур вузькоколійкою. На станції міста Гайворон, не дивлячись на морозну погоду, людно. Звідси пасажири рушають у ретро-тур. Перший маршрут, але цей маршрут ми вже встигли вкатати впродовж останніх років 2. Взагалі за цей зимовий сезон це вже 5-та наша поїздка. От маршрут поки що лишається незмінним зі станції Гайворон до станції Бершадь. От він є поки що найбільш зручним і для людей, і для залізничників, і дозволяє окупити найбільшу кількість локальних таких цікавинок. Другою зупинкою туру є станція Передбужжя, яка розташована у західній частині Гайворона, на березі Південного Бугу. Місцевий ансамбль зустрічає гостей українськими піснями, а небайдужі місцеві жителі пригощають смаколиками – глінтвейном, ухою з корупа та кулішем. Пані Ольга продає на станції шкарпетки і з гарним настроєм зустрічає гостей. Жінка рада, що вузькоколійку все ж таки зберегли. Здесь как с детства навела и осталась, и сохраняется, и желаю сохранить людей, чтобы смотрели красоту, как зелено, красиво лето, много отдыхающих приезжает. Очень приятно нам, что все за нас, а мы за них. Думаємо, плачемо, помагаємо всім, що маємо. А це остання зупинка ретро-туру. Активісти Бершадської громади підготували святкову виставу на Маланку та ярмарок. Тут можна скуштувати місцеву кухню, випити чарку горілки та купити крафтові речі. Я Маланка, мені все можна? Столицю українських вузькоколійок відвідала майже сотня туристів та любителів залізниці зі всієї України. За день учасники проїхали майже 500 кілометрів. Серед гостей туру є і відомі українці, наприклад, дігер та блогер Суперсус. Пішов там пару заброшок, подивився, старовинна вежа водонапорна стоїть. Дуже цікаво, багато чого. Я вже зразу орієнтуюся, як риба в воді, дивлюсь, де що можна полазити. Історичний момент, коли паровозний локомотив їде по вузькій колії, це в світі цього дуже мало залишилось. Стільки народу зібралося, вертеп, українські пісні.
справжні традиції, все як в історичних моментах. Дуже цікаво, дуже круто просто провести час. Мені кажуть, ти що, знімати щось будеш? Ні, просто круто провести час з друзями. Поїздка – такий непростий час зараз, це завжди зміна себе, щось цікаве, щось новеньке. Цікаванкою туру були і так звані фальш-старти, коли пасажири виходили з потягу і могли зі сторони побачити паротяг ГР-280 і три пасажирських вагони ПАФАВАГ в процесі руху куліями. Наступний тур запланований вже навесні цього року. Вартість туру на одну людину складає 6 сотень гривень. Олексій Маркулов, телевізійні новини, CBN. Через регулярні відключення світла у вихідні в українців з'явилось більше вільного часу на локальні туристичні поїздки, на кшталт тієї, про яку ми розповіли щойно. А от чи побільшало в кропивничан часу на сексуальне життя через блекаути? Марія Матюнькіна розповість про це у традиційному щотижневому опитуванні CBN. В сучасних реаліях, коли вимикають світло, кожен українець шукає, чим себе зайняти у вільний час. Втім, чи вплинуло це на сексуальне життя людей? Про це ми зараз запитаємо кропивничан. Ні, не вплинуло. Питаннячко. Ні, я думаю, що світло на таке вплинути не може. Чесно, не особо. Не особо, як би, ну, все як було, так і залишилось, все стабільно. На моє сексуальне життя впливає дитина, який 2.5 роки. Вплинуло, але знаєте, просто ми з дівчиною в інших містах живемо, зустрічаємось там приблизно раз в місяць. Ну, поки разом, то да, частіше. Да ні, наче. У кого як? Ну, я думаю, це дуже інтимне питання. Ні. Як вам сказати, у мене супруга за границею знаходиться, тому як би особо я не замічаю каких-то положительних, отрицательних сторон. Війна на все вплинула, а на сексуальне, ну, так собі. На цьому ми завершуємо випуск. Більше новин шукайте на нашому сайті, Ютуб та Телеграм-каналах. Я бажаю вам тільки позитивних новин і прощаюсь до наступної зустрічі.